У Європі розмовляють 230 мовами. У світі їх понад 7 тисяч. І люди вже сотні років думають, чому та звідки з'явилась така їхня кількість та різноманітність. Та чи різноманітні вони, якщо вважати, що мови сусідніх країн доволі схожі. Наприклад, Польща носить кошули і користується зигаром. Скажіть, ви знаєте польську мову? Ні, не знаю. Ні. Нова почта. Ні, польська мова. Польська мова. Смаженка, гармата, далі нічого не знаю. Слово, як ви думаєте, що? Зімнік якийсь. Це м'як, ні. Дуже понятно. Прочитайте його голос. Це м'як. Зжем'як. Жем'яки? Зім'як, не знаю, зім'як. Зім'як, не знаю, зім'як. Що помилитись, нічого страшного. Зім'як, ой. Жем'як. Жем'як, ага. Це що? Ну ладно, давайте закінчимо це діло. Ні-ні-ні, зачекайте, ще зарано. А переклад, скажіть, повторіть, будь ласка. Земляк. Пов'язаний з землею, але це овоч. Овоч. Чесно говоря, лінгвіст, но... Без поняття. Капуста, не знаю, пусть капуста. Ну, може, людину якось називають? Ну, овоч, не знаю. Жемляк, жемляк, жемляк. Картофель. Так, правильно. Да? Так. Картошка. Правильно, ви знаєте, ви вивчали її чи? Не вивчив, ну так. Ні, не буде нічого говорити. Я навіть не знаю. Я боюсь сказати це на мікрофон, а о том, що мені прийшло в голову. Извините.